Це дитячий садок у селі Велика Северинка Кропивницького району. Будівлю опалюють газом. Батареї у дитсадку поки холодні. Коли почнуть опалювальний сезон, орієнтуватимуться по погоді. Тоді, звичайно, йде нам лист від виконавчої влади, і ми починаємо опалювальний сезон. Зі слів директорки, споживання газу контролюють, але мають дотримуватись температурного режиму. Не використовуємо газ для того, щоб відкрити вікна, для того, щоб провітрювати. Норма, яка повинна бути затверджена санітарним регламентом утримання дошкільних закладів, все залежить від віку дітей. У меншій групі 22 температура, так? У середній групі 20, 18-20 старша, в коридорі 18 градусів, у музичному залі до 18 градусів. Щоб не втрачати тепло і менше споживати газу, будівлю утеплили, старі вікна замінили. Це зменшує витрати на опалення на 25%, говорить начальник відділу освіти Роман Пілюгін. Минулий опалювальний сезон в цьому закладі обійшовся в 123 тисячі. Це при закупівлі газу в ціні 16,6, тобто 16 гривень 60 копійок. Ця цінова політика буде також поширена і до кінця цього року. З січня місяця вже, можливо, будуть інші ціни, тому сказати і прогнозувати, яка вартість цього опалювального сезону, дуже складно. Каже, якщо ціна газу не зміниться, думатимуть про відмову від нього. Якщо говорити перехід на твердопальний, зміна на альтернативний, не прораховувалося ще. Дивіться, проблема з вугіллям, а ще проблема із дровами. В умовах воєнного стану будуть економити газ. На кожен заклад бухгалтерія проводить обрахунок території і встановлюємо все-таки ліміти. Вони потім кожного місяця нам подають, чи вклалися в ліміти, чому не вклалися, можливо, там погодні умови, але все ж таки обмеження є. Каже, щоб підрахувати вартість переходу, приміром, з газу на вугілля і наскільки це вигідно, нині не можуть, бо змінюються ціни. Антоніна Крейтер, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.